Таню, коли басейн? Так запитують мама Таня і маленький Мишко, бо знають, саме вода є і шансом, і розвитком. А запитують у благодійниці Тетяни Евчатової. Уявіть, у розвиненій столиці досі немає інклюзивного басейну для особливих діток, тому доброчинці і взялися за цей дуже важливий проєкт. І наша допомога потрібна. А коли басейн відкриють, кожна дитина зможе пройти безкоштовний 3-місячний курс реабілітації. Ми вже виступали на святі в садочку, і Міша розповідав віршик. Міша, розкажи, ким ти був на святі осені? Білятка. Їжаком. Міша був їжачок. Михасикові 6, і у нього ДЦП. Виступ у садочку мама називає справжньою перемогою, а те, що їх узяли в інклюзивну групу – досягненням. Да, Міша почав говорити. Ви знаєте, ми пішли в садочок, в нього було, ну, як кажуть фахівці, до 10 слів. Ну, мінімум, зрозуміти було його дуже важко. Наразі я його розумію практично завжди. Ось, тобто це теж дуже велике досягнення. Що хочеш в садик? Їхня щоденна боротьба почалася, коли хлопчикові виповнилося півроку. Доти про діагноз лікарі не говорили, а потім переконували, що шансів нема. Про родину Прудникових ми вже неодноразово розповідали, коли збирали гроші Мишкові на реабілітацію за кордоном. І тільки завдяки небайдужим людям, постійній праці батьків і реабілітологів, хлопчик доводить, шанси є завжди. Як нам сказали, він нас братіна, що він не рухається, нічого не буде, шансів немає. І, ну, коротше. І ми поїхали в Чорногорію. У нас була бульбашкова ванна і в нас була розробка під водою, тобто він сідав з інструктором в невеличкий такий міні-басейн і під водою робили вправ. Після цього Міша почав рухати руками і ногами. Здесь уже построили детский бассейн, он грудничковый, рассчитан от 0 до 10 лет. Все мамы говорят, вода, вода, вода успокаивает, вода снижает порог болевой чувствительности, в воде ребенок расслабляется, в воде можно сделать то, что нельзя сделать на суше. Ось цей спеціальний басейн за функціональністю схожий на той, у якому тренувалися з Михасиком. Перед відкриттям тут тривають останні приготування. У цьому приміщенні все має бути вивіряно до дрібниць. Правильна температура, ультрафіолетова система очищення води та м'яке покриття всередині. За счет того, що велика вентиляція, очень, це нам дозволяє видержати європейські стандарти, де воздуха 24-25, щоб не було нагрузки на сердечну мишцю, да? А води 32-33, щоб ребенок максимально чувствував себе комфортно і розслаблено. Тетяна – засновниця центрів «Самотужка» і головна реабілітологиня в них. Її проєкт розпочався 3 роки тому. Тоді, аби створити перший центр, вони з чоловіком продали будинок. Цього тижня відкриватимуть уже 4-ту. Найомріянішу самотужку з басейном. За 3 роки сотні поставлених на ноги дітей і сотні тих, які хочуть мати шанс на повноцінне життя. Извините. Морально просто вот сейчас я реально понимаю, что этим детям ну не знаю, ну вот как-то я захожу сюда, когда к ним работаю, я чувствую, что это моё. Вона не може стримати сліз і воліла б не говорити про це, але як би не прагнула приймати дітей у центрі безкоштовно. На обслуговування, оренду та матеріали йдуть шалені гроші. Утім, на утримання приміщень вони нічого не просять, допомогти закликають дітям. Люди, які допомагають, вони не допомагають побудувати басейн. Вони допомагають діткам. Дітки у нас проходять повністю безплатне заняття. Допомогайте, будь ласка, дитині. Ну, ми зможемо. Ви тільки дитинку допомогайте. Зробити це можна, підтримавши проєкт «Самотужка» на сайті Української біржі благодійності. Кожен клік наближає усіх маленьких героїв цього сюжету та ще майже сотню тих, хто лишився за кадром, до такої омріяної і такої потрібної реабілітації у воді. Як приїжджає, каже, Таня, коли басейн? Я не знаю, Міші цей басейн потрібен як людям дихати, як повітря. Тому що це для нього шанс зараз вистрибнути з цього діагнозу, шанс ходити, шанс повзати. Ну, шанс на життя, я не знаю, як ще сказати. Аліна Матвійчук, Олексій Євченко та Максим Костенко. Програма «Вікна». Бачите, як він радіє, коли він йде. Він дуже хоче ходити. СТБ.